Підзарядка у камері схову. На залізничному вокзалі Дніпра розмістили потужні станції для підживлення приладів. У залах очікування 6 багатосекційних блоків. В кожному одночасно можна зарядити 8 смартфонів. Комірка – це такий собі міні-сейф. Станції живлення як благодійну допомогу передали «Укрзалізниця» представники бізнесу з Казахстану. Залишатись на зв'язку пасажири зможуть навіть у разі знеструмлення. Якщо вимкнуть світло, комірки для підзарядки підключать до генератора. Достатньо відімкнути дверцята, під'єднати до спеціального шнура ваш пристрій. На електронному пульті набрати комбінацію цифр від 1 до 9. Звучить такий звук замикання і вже ваш пристрій знаходиться за надійним замком. Аби відчинити шухлядку, треба ввести пароль. Зарядити телефон і сховати його під надійним замком може будь-хто. Є шафи і побільше для ноутбука. Працюють вони за тим самим принципом. Послуга безкоштовна. Якщо пасажир забуде свій пін-код, ми зможемо допомогти відкрити комірку і за додатковими ознаками ідентифікувати власника, ну, наприклад, останній телефонний дзвінок або ж якісь інші прикмети. І в цьому випадку у присутності працівника поліції ми відчинимо і пасажиру дамо змогу надалі користуватися. На залізничному вокзалі зазначають, працюють зарядні станції цілодобово. Скористатися ними можна навіть не маючи квитка на потяг. Нині цей сервіс доступний на всіх великих вокзалах України. Я поставив буквально на 10 хвилин і зарядилось, ну, в принципі, нормально. Іноді забуваєш кабель, тому дуже удобно. Там і Type-C, і лайтинг. Дуже удобно. Перший раз бачу, досить цікаво. Гарно, що у нас такі технології з'являються в Україні. Україна крута, все буде класно.